скоріше, бо недільний сніданок вже прокинувся, і ми стукатимо до вас у двері, у вікна, і кажемо: прокидайтеся, на кухню пересувайтеся, тому що готуємо, як завжди, щось смачненьке. І не тільки готуємо, але й піднімаємо собі настрій на весь подальший вихідний. З нами, як завжди, наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку! Доброго ранку, Іван. Аліса Іванівна, чим годуємо сьогодні сімейство? Ліниві голубці. Ліниві – це тому, що зранку в неділю і не дуже їх хочеться крутити, так? Так, так. Тому будемо спрощувати цей весь процес. А смачно буде так само? Так само, так. Да. До смаку доведемо. Аліса Іванівна гарантує, а також смак наших голубців гарантують нам наші помічники. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Розкажіть нам, як кого з вас звати? Мене звати Тимофій. Мене звати Маша. Мене звуть Андрій. Мене звуть Маріша. Як тебе звати? Ну, скажи. Владочка. Владочка, яка гарна в нас Владочка. Вона ще нам розговориться і розкаже багато цікавого. А з ними їхні чарівні матусі та бабуся? Катя. Ларіса Борисовна, Оля. Дуже приємно. Ви готові вже на кухню до нас піти? Хто готовий? Маша тільки готова. Готові на кухню до нас? Так, якісь діти не прокинулися і не снідали, тому сил відповідати голосно у них немає. Але ми це виправимо. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Неслухняна дитина, дуже часто батьки застосовують цей вислів до своїх малюків, не замислюючись над причинами протесту. Дуже часто дитина своїм непослугом хоче щось сказати батькам, але не може висловити це словами. У кожної поведінки є своя мотивація. Мотиви непослуху досить прості. Перше – брак уваги. Недолік уваги – це саме найголовне. Коли дитині не вистачає уваги, вона починає хоча б своєю негативною поведінкою пригорнути до себе увагу. Ви здивуєтесь, але мотив непослуху може бути наслідком вашої поведінки. Завжди виконуйте те, що обіцяєте. Щось пообіцяли дитині, але не виконали це. Також дитина проявляє це своїм непослухом, тобто пригортає знов до себе увагу. Причиною непослуху у дошкільнят можуть стати вікові особливості, на які також потрібно звертати увагу. Наприклад, всім відома криза 3-го року життя. Ця криза може починатися як в 2 роки, так і в 3,5, а майже і в 4 роки. Саме в цей час дитина теж проявляє свій непослух, тому що вона самостверджується, вона знає, вона проявляє своє власне «я», вона все хоче робити сама, а батькам це не дуже подобається, і тому вони починають її стримувати. І дитина реагує це своїм непослухом. Спеціалісти наполягають, що для запобігання непослуху в сім'ї мають бути єдині для всіх правила. І дитину до них потрібно привчати. Ваша поведінка має бути послідовною. Ви повідомили дітям ці правила, потім ви нагадуєте їм про ці правила. Якщо не виконує дитина, ви попереджуєте її. І якщо дійсно вона вас не послухала і цей раз, то йде покарання. Якщо мама або тато або бабуся дозволяє не виконувати правила іншого дорослого, починаються капризи і той самий непослух. От тоді і йдуть дитячі капризи. Дитина маніпулює батьками, вона знає, що якщо мама забороняє, а тато їй дозволяє це робити, то вона і буде це робити. І дуже важко потім привчити якимось правилам, навчити її слухатися. Не давайте дитині можливостей для маніпуляцій та слідкуйте за своєю реакцією на дитячий непослух. По-перше, треба приділяти більше уваги своїй дитині. По-друге, іноді можна навіть ігнорувати непослух, але потім обов'язково пояснити дитині, чому так сталося і як треба себе поводити. Також треба, щоб у батьків були єдині вимоги до дитини, тобто бабусі, батька, мати повинні вимагати від дитини одного того самого, щоб вона розуміла, що від неї хочуть.
І обов'язково всі вчинки, які коїть дитина, треба їй роз'яснювати і пояснювати. І ні в коїм разі не карати її фізично. Якщо ситуація вийшла з-під контролю і емоції дитини вилилися в бурхливу істерику, та ще й на людях, наберіться терпіння. Адже поведінка дитини – це наслідок. Дитина падає на підлогу, починає битися, починає кричати. Це вона показує концерт для оточуючих. Тобто ми можемо взяти дитину, нічого їй не казати і віднести її якесь місце, де немає глядачів, можемо ігнорувати, можемо відійти в сторону, дитина поб'ється, побачить, що ніхто не звертає на неї уваги і сама припинить свою поведінку. Тобто в цей час, коли дитина ось так вирядує, ми нічого не можемо їй пояснити, бо вона нас не чує, вона вимагає від нас свої. Тому треба ось так цей час себе поводити. Але потім обов'язково треба обговорити цю ситуацію з дитиною і пояснити, чому так робити не можна. А ми знову на нашій кухні. Сподіваюся, що наші поради вам знадобляться. А також поради кулінарні. Отже, сьогодні ми готуємо ліниві голубці. Підготували всі інгредієнти. Зараз будемо все замішувати, ліпити і смакувати. Так, діти? Так. Отже, Аліса Іванівна, керуйте. Капуста вже простигла. Тепер додавайте фарш до масти. Дівчата, ви всипаєте зелень зі спеціями. Дівчатка, всипайте. Так, виберіть то, що готував, те будемо додавати. Попереджу, що треба половину моркви залишити і половину цибулі. Для того, щоб рятувати соус такий, у нас буде томатно-сметанний соус. І ми зверху будемо якби прикрашати наші голубці під час приготування. Зараз у нас з'єднають. Так, молодці, давайте посуд собі. Уже. Слідуючи у нас йдуть рис, всипаємо. Бачите, да, який у нас рис після мікрохвильової печі, він такий напівготовий якраз. Додаємо до нашої маси загальної. Так, далі ми додаємо пасировану цибулю з моркви. Ми трошки спасирували для того, щоб було смачніше. Додавайте. Половину ми залишаємо моркви, да, і половину цибулі. Так? Запам'ятали, так? Ложку беріть, половину моркви відділіть зразу, додавайте до нашої такої миски, да? Давайте. Трошки пастерованих овочів, свіжих овочів, і буде у нас така смачна запашна страва, дуже поживна, бо там дуже багато вітамінів. Бачите, дітки, ми з вами готуємо з овочів, так? Все. Так, молодці. Давайте ще трошки додамо моркви. Залишимо таку невелику кількість для того, щоб рятувати соус такий. Так, давайте подивимось цибулі ще додамо, так? Залишимо теж невелику кількість. І далі все це треба перемішувати. Давайте я вас попрошу, тільки обережно, так, щоб все в масу тепер з'єднати. Так, ось знизу вверху таку його перемішуйте. Вже пахне. Так, вже, так, да, смачно. Будемо їсти. Я вам допоможу, да, так ми будемо розвивати її поступово. Так, зелені додали. Там заматувати не треба. У нас вже все змішане. Да, зараз ми тільки з'єднаємо всю цю масу, тому щоб вони у нас... і ліниві голубці, бо їх не треба замотувати. Закручувати, да, стояти, крутити. Так, довгий перемішали час. І воно все готове.
трошки у воді, щоб краще відділялася маса. Сформовуємо і порціонуємо. Ви будете ліпити? Так. Да. Давайте, підходьте, беріть шматочок, тільки спочатку змочіть ручки у водички. Так, ви вже в борошні, так? Да? Тоді ви стільки будете панірувати в борошні, добре? Так, давайте всі спробуємо. Дівчатка, мочіть ручки у водички і беріть фарш, порцінуйте в такі колобки. Наші такі кульки треба сформувати такою цеглинкою і запанірувати в борошні. Запаніровані в борошні наші голубці будемо складати у посуд. Отако, дивіться, ручки, щоб були чистенькі, такі формуємо їх формою, да, однаковою, щоб такі були голубці у нас. Бачите, такі у вигляді цеглинки. І таку правильну форму будемо панірувати у борошні. Давайте тако прокачуйте обережно тільки, да, щоб не зруйнувати форму. Спробуйте? Давайте, підходьте ближче. Знову ж таки, ручки мочіть у воду, щоб у вас форма вийшла гарна. Так, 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 все. Дуже поки що поступово, да, так. Укладаємо у форму. Складаємо їх рівненько, не сильно так їх в борошно закручуйте, тільки такий, да, вийшов. Давайте я буду вам допомагати трошечки підформовувати. Сформовані голубці ми змастимо такою олійкою. Можна я? Отако просто як польємо їх зверху. Можна? Під час запікання, щоб вони отримали таку золотаву таку скориночку. Да, зараз я бачив, да, як я роблю таку? Красиво. Поливаємо, да, його? А от ще пирог. І ставимо запікати на 30 хвилин при температурі 200 градусів. Під час запікання слідкуємо за нашими вже голубцями, щоб вони не сильно підсмажилися. Можна їх перекручувати і приготуємо таку, і такий соус із томату, сметани, сіль, цукор, спеції.
залишена цибуля і морква, все перемішується і зальємо їх, щоб вони ще протушкувалися. Десь приблизно за 10-15 хвилин до кінця запікання треба залити таким соусом, щоб вони дійшли до готовності. І тоді вже можна буде їх їсти. Ну, а ми поки що з вами переглянемо наш недільний майстер-клас, якого дізнаємося, чим ще зайняти дітей після сніданку. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Малята, я пропоную вам сьогодні відгадати дуже легку і дуже цікаву загадку. Відгадаєте? Так. Тож слухайте уважно. Влітку носить сіру шубу, взимку білого кожуха, має з тріщинкою губу, косі очі і довгі вуха. Хто це? Заєць. Заєць, молодці, правильно відгадали. Скажіть мені, будь ласка, де живе заєць? В лісі. В лісі. А який зайчик, Колінка, розкажи? Білий. Білий, Мар'яш? Пухнастий. Так, Коля? Крошиний. Гарний. Гарний. Мар'яна? Косоокий. А давайте ми розглянемо ось нашого зайчика і скажемо, які основні частини тіла він має, Колінка? Лапки. Лапки в нього є. Які в нього лапки, Мар'яша? Довгі. Довгі. Є в нього лапки передні і задні, правильно? Ще? Туп. Тулуб, молодець. Тулуб ти повторив. А ще? Голова. Молодець, голова. А на голові в нього є довгі? Вуха. Вуха, правильно. Я сьогодні хочу разом з вами зробити ось такого гарного зайчика. Зробимо? Так. Для цього нам потрібні наші ручки чарівні, так? Гарний настрій і матеріали, які потрібні нам для роботи. Це білий папір, кольоровий папір, ножиці, клей і олівець. Як ми будемо робити зайчика, я вам буду розказувати, а ви уважно слухати і виконувати, добре? Як ви бачите, у нас є смужки білого кольору. Але ці смужки є довгі і є коротші. Коротші смужки – це будуть вушка нашого зайчика, а довгі – це будуть лапки зайчика. Ось такий прямокутничок нам буде слугувати головою. Ми зробимо з нього голівку, зрозуміли? І є ще два маленьких оченята, так? Чорного кольору. Це будуть наші очі. Ось, я вам все показала. Спочатку ми будемо робити нашому зайчику лапки. Беру, Колінка, дивимось, папір, довгі прямокутнички, правильно? Згинаю край паперу, ось таку. Зігнула, зробила маленький прямокутничок з одного кінця і з іншого. Згинаємо ось так. Відклали. На другій смужці згинаю края. Ось так. Потім ці края, що я зігнула, намазую клеєм. Беру клей і намазую з одного боку і з іншого. І приклею на нашу зелену казкову галявинку. Ось так. Раз. Пальчиком притискаємо. Два. Притиснули пальчиком. Давайте трошки ближче. Ось так приклеємо. Ось. Далі беру. Намазую клеєм нашу другу смужку. Прикладаю біля наклеєної вже смужечки близенько. І приклеюю, притискаю пальчиком. Є, так? Далі ми будемо робити голівку нашому зайчику. Беру прямокутничок. Намазую клеєм трішки з краєчку, ось так. І ось так скрутили.
притискаємо пальчиками. На голівку ми зараз приклеїмо вушка. Спочатку ми беремо ножиці. Наші вушка ж овальні, правильно? І зрізаємо куточки в нашому прямокутнику. Раз, один куточок зрізали. І другий. Вушка теж згинаємо. Папір ось так з краю. Теж намазую клеєм. І приклеїмо ось тут. Одне вушко. Зрізаємо два кути на іншому вушку. Намазуємо смужечку. І що робимо? Приклеїмо на голівку. Притискаємо пальчиками, щоб вушка трималась. Ось голівка наша вже готова. Тепер нам потрібно її приклеїти до наших білих смужок. Так, беру, намазую голівку, на пальчик ось так надягнула, намазала клеєм і приклеїла. Також щученята можна вже тут приклеїти. Приклеїли. Одне око. Ось. Який в нас гарний зайчик вийшов, так? А зараз з прямокутника зеленого кольору ми зробимо йому травичку. Беру ножиці і розрізаю папір не до кінця. Бачите? Залишаю місце ось тут, на нашому аркуші, для того, щоб його зігнути і намазати клеєм. Не до кінця ріжемо ось так ножицями. Прикрасимо нашу галявинку, так? Так. Намазуємо ту частину, яку ми не розрізали, клеєм. І приклеїмо травичку нашу. Ось так. Пальчиками притиснули. Закрутимо назад. Ось так, раз. Бачите, закручується? Подобається вам? Так. Ще тут трошки. Гарно, подобається вам? Так. А тепер давайте нашому зайчику ще домалюємо носик і вусика. Беру для цього олівець, ну це я вам допоможу зробити. І ось так домальовую. Зайчик наш готов.
Ось такі чудові зайчики у нас вийшли. Таких зайчиків ви можете з легкістю зробити вдома. І ми сподіваємось, у вас все вийде. Как хорошо уметь читать, не надо к маме приставать, не надо к бабушке идти. Прочти, пожалуйста, прочти, не надо приставать к сестричке. Ну прочти еще страничку, не надо звать, не надо ждать, можно взять и прочитать. Ходите, где хотите, но к спортсменам загляните. Непременно, непременно, вы к спортсменам загляните. И зайдите к поварам, но не надо к докторам. Пусть они сидят одни, пусть они сидят все дни. Мрачные и скучные, никому не нужные. Пусть скучают ларинголог, стоматолог, кардиолог. Со своим фонендоскопом, стетоскопом, эндоскопом. Вот бы не было у них хворых, хилых и хромых. И скучали бы врачи с утра до ночи. Так, дітки, ми вже готові дивитися на наші голубці. Почекайте обережненько, дивіться, як вони гарно виглядають. Які у нас вони вийшли рум'яні, так? І можемо вже з вами пригощати наших любих батьків. Беремо тарілочки, їх можна обережно, зараз ми його поливаємо соусом і викладаємо, так, тільки обережненько, так? І викладаємо. Яким соусом? А тих, що вони тушилися, дивіться, який у нас гарний соус вийшов. Підійдіть до мене, тут будемо, да, прикрашати. Викладаємо голубці на тарілочку. Так, звичайно. Їх можна зверху посипати або дрібно нарізаною зеленню. Так, тільки обережненько, да, щоб вони гарно виглядали. Так, отако, по поверхні. Якщо ви хочете прикрашати зеленню, то можна тако покласти поряд з голубцями. Обережно тільки, бо гаряче, добре? Можна зробити, набрати сметану в такий кульок і помалювати. Дітки, ви любите малювати? То давайте з вами спробуємо. Можна намалювати таку сіточку на голубця, можна зробити такі гарні візеруночки. По черзі давайте.
Дякую за роботу, дітки. Будемо запрошувати наших любих матусь. Але перед тим, як їх запрошувати, давайте з вами переглянемо недільну афішу, з якої дізнаємося, куди можна відправитися разом з малюками після сніданку. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає. О 11.00 ранкова зарядка, о 12.00 розважальна дитяча програма, о 15.00 спортивна програма, о 17.00 дитяча дискотека. Такий веселий сніданок у нас вийшов, голубці сформовані ідеально. І ніхто не здогадається з їх вигляду, що вони ліниві. А от давайте згадаємо, що нам було для них потрібно. Для дуже смачних лінивих голубців нам знадобляться фарш 500 грамів, капуста 500 грамів, цибуля 200 грамів, морква 200 грамів, яйце 1, сметана 100 грамів, томатна паста 50 грамів, сіль, перець, спеції за смаком, борошно для панірування. Недільний сніданок добігає кінця. Наші помічники вже хочуть скоріше все з'їсти і розповісти всім, як це смачно. Якщо ви ще не знаєте багато цікавих та швидких рецептів, за тиждень о 9-й годині вмикайте телеканал Миколаїв. Ми обов'язково вам щось смачненьке приготуємо і скажемо, залишайтеся з нами, у нас як вдома!